За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна посідає перше місце за рівнем дитячого алкоголізму. Незважаючи на те, що в Україні в світі статистика дитячого алкоголізму невтішна, вона продовжує зростати. Українські хлопці 12-18 років вживають більше алкогольних напоїв, ніж їхні однолітки у світі. А серед дівчат цей показник у півтора рази більший. Останні 10 років кількість звертання до лікарів з приводу дитячого алкоголізму збільшилась аж в 3 рази. Причини алкоголізації серед підростаючого покоління різні. По-перше, вважається, що вживання спиртних напоїв є своєрідною традицією. По-друге, це можливість придбання алкогольних напоїв з 18 років, а в більш розвинутих країнах з 21. А по-третє, теж важливе правило – це негативне мікросоціальне оточення. Батьки, друзі, які теж негативно впливають на алкогольну спрямованість підлітків. На жаль, ці головні причини алкоголізму в нашій державі на початкових етапах не розпізнаються, але несуть неабияку загрозу майбутньому нації. Спочатку алкоголь вживати круто, модно та цікаво. Вважається, що під дією алкоголю відбувається краща адаптація до проблематичних ситуацій, покращується настрій, підлітки стають самостійними з відчуттям дорослості. Алкоголь руйнує підлітка як особистість. Тому проблема алкоголізму на сьогодні в нашій державі – це замкнене коло. Важко сподіватися, що з дитини, яка причастилася до спиртного, виросте адекватна людина.